Суп для моєї душі. Жовтий, гарячий уранці. Плавають в ньому вірші. Зима замерза в вишиванці. Снідають втомлені люди, гріють в тарілці слова. Топлять симптоми застуди, що десь у грудях співа. Ложкою тихо й повільно день розколотить життя. Будьте лиш добровільно, вдягайте тепле взуття. Життя повне і щасливе без супів? Ні, неможливе. Є вони в країні кожній, і у бідній, і в заможній. Так багато їх, мій друже, дуже смачних і не дуже. Та вам скаже кожен горщик, що найкращий суп – це борщик. З салом, з тертим часником і з червоним буряком. Ось він, наш голубчик, український супчик. Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу подаємо. Та над усе у житті ми дякуєм природі, коли смакуєм щойно звареним борщем. Він по обіді кличе кожного до хати, і по тарілці розливається душа. Нас і за вуха від борщу не відірвати, коли він лється, наче пісня із ковша. Ой, мій борщ пахне чесничком, вся рідня за одним столом. До борщу чарочка хмільна проситься сама, та не одна. Зі всього світу до нас в гості їдуть друзі, ми хлібом сіллю зустрічаємо їх всіх. І за столом, зібравшись у тісному крузі, луною котиться довкола дружній сміх. Гостинність наша переповнює повінця, і всі впевнені, що ми в раю живем. Та щоб пізнати справжню душу українця, вам необхідно причаститися борщем. Ой, мій борщ пахне чесничком,